причисленні протести жителів Миколаївщини. Наші траси Н11 та М14, які пролягають через Миколаївську область, залишають бажати кращого. Наша знімальна група побувала в Снігурівському районі, які там дороги бачила Олена Міщенко. Дуже багато говориться про дороги державного значення, такі як Н11. Ми проїхалися місцевою трасою на Снігурівку. І ось що ми побачили. Траса Снігурівка-Миколаїв дійсно є однією з найбільш проблемних серед доріг місцевого значення. До райцентру ми добиралися майже 2 години, а водій показував дива керування автівкою. Уникнути зіткнення з іншим автомобілем на такій розбитій дорозі вкрай важко. Однак, якщо державну трасу ремонтують тільки за кошти державного бюджету, то дороги місцевого значення можна відновити силами області. Один з варіантів вже запропоновано. Наш проєкт побудований на тому, щоб своїми власними силами, не шукаючи бюджетних коштів, але знайти можливість об'єднати зусилля представників місцевого бізнесу та великих підприємств, які готові надати свої матеріали для ямкового ремонту доріг. Таким великим підприємством став Миколаївський глиноземний завод. Для ямкового ремонту буде надано відходи від переробки бокситів. Підприємство вже використовує таку технологію на власній території. Результат позитивний. Не стали осторонь підприємці Снігурівщини. Снігурівський район говорить, що ми готові допомагати, ми готові, підкажіть, ми готові дати техніку. Ми розуміємо, що фінансування мінімальне. Ми садимося, конструктивно розмовляємо. Тож можна сподіватися, що незабаром шлях до Снігурівки знову буде приємним як для водія, так і для пасажира. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.